Мої вітання, мене звати Антон. Я маю вищу освіту з дизайну інтер'єрів. Є членом спілки дизайнерів інтер'єру України. Маю більш ніж 10 років праці за цим фаховим напрямком по всьому світу. Отже, хочу вам донести розуміння осягнення сучасності, оздоблення навколишнього середовища людини та поширення естетики у різноманітних прошарках суспільства. У серії моїх відео буде суцільний дизайн, бачення, візуального оздоблення того або іншого приміщення певним визначеним стилем або стилізацією. Важка термінологія з дизайну, креслення, візуальне та кольорове збагачення простору. Просторова асигметика та визначення класифікації дизайну інтер'єрів в історії людства. Бароко у європейському мистецтві, живописі, скульптурі, музиці, літературі, дизайні та архітектурі. Початку 16 століття. За естетичним визначенням, бароко – це стиль, що поступово виникає на хвилі кризи гуманізму і народження маньєризму. Насамперед, дуже важливо зазначити, що таким настроєм цілковито починає сприяти церква на Тридентському католицькому соборі, що тривав з 1545 року до 1563. На соборі було розглянуто чимало важливих питань. Однак для архітектури бароко було важливим лише одне – це питання контрреформації. Це було дуже широке питання, що налічувало чимало окремих пунктів, викликів, перед якими стояла церква. Серед чи не найголовнішим було навернення нових мирян у зростаючому тоді світі. Церква повинна спілкуватися зі своїми послідовниками. І тут свідомо було вирішено обрати архітектуру та дизайн як головний чинник такого спілкування, особливо з огляду на досягнення геніїв відродження та минулі здобутки готичної архітектури. Отже, після Святого Собору церква починає суттєво заохочувати митців до створення нових, більш вражаючих та грандіозних витворів мистецтва. Митці отримали певну недоторканність церкви, висловили бажання насолоджуватись дарунками життя і природи. За часів доби барокко почалося справжнє поширення європейської цивілізації на інші континенти світу. Великого значення в цей час набули церемоніали, етикет, ушляхтнення способу життя і зовнішнього вигляду людини. Навіть у парковому мистецтві виникає новий образ барокового лісу, де наповнення території деревами виражається у чіткій геометричній побудові тих дерев. Липові та хвойні стежки, канави розташовано за геометричними принципами. Усі дерева, в свою чергу, мають певну геометричну форму. У часи бароко відбувалось осягнення принципово нового, від'ємного від усього середньовічного, запровадження алегоричного мислення. Людина вчилася розуміти мову науки, оригінальність та від'ємність почали шануватися більш, ніж раціональність та практичність. Це знайшло своє відображення в мистецтві. Основні риси стилю бароко – це парадність, урочистість, пишність, динамічність. Особливо треба відзначити прагнення до синтезу мистецтва та взаємопроникнення архітектури, скульптури, живопису і декоративного мистецтва. Архітектура бароко вирізняється просторовим розмахом, плавністю, складним поєднанням криволінійних форм, злиттям об'ємів у динамічну масу, багато на скульптурний декор. Часто зустрічаються розгорнуті колонади, пілястри. Куполи набувають складних форм, стають багатоярусними. Батьківщиною бароко вважається Італія та її такі визначні мистецькі центри, як Рим, Мантуя, меншою мірою Венеція і Флоренція. Загальними характеристиками стилю вважається культура та література доби, прагненням вразити людину пишним оздобленням твору, відтворенням постійного руху, вихору часу, алегоризмом,
різкими контрастами тенденцією життєствердного сприйняття дійсності, вираженням просвітницької тематики. Засновником барокко в Італії вважають Мікеланджело Буонаротті, що народився 1475 року та помер 1564. Італія, Флоренція. Він розпочав працю його життя, що мала на меті змінити майбутнє мистецтва у світі назавжди. Очевидно, що Мікеланджело не мав на меті розробити новий стиль чи догодити церкві. Це був пошук нового образу форми, формотворення, яким надихали одні одного генії відродження. Саме тому у проєкті «Базиліка ді Сан-П'єтро» відображається поступове виникнення стилю барокко. За майже 120 років на цьому проєкті наче виріс стиль барокко. Тут відбувається природній синтез, єднання, так би мовити, органічна передача набутих знань від похилого майстра до молодих учнів. Однак унікальним є те, що під час цього єднання учнів та вчителя в зовнішньому світі Італії відбувалися всі потрібні умови для виникнення стилю барокко. Церква, немовби Божим провидінням, розуміла, які кроки потрібно робити задля того, щоб те, що зароджується в умовному інкубаторі Базиліка ді Сан-П'єтро, розвинулось та поширилось світом. Тільки уявіть собі, що ще до появи питання реформації Мікеланджело почав працювати над новими формами у саме цьому проєкті, а майбутній геній Лоренцо Берніні захотів стати архітектором, мав волю до того та відповідний хист. І попри життя, також почав працювати у Базиліка ді Сан-П'єтро. Початок її будівництва 1506 року, а завершення 1626, Ватикан, Рим. Спершу саме Мікеланджело підсилив архітектуру велетенським ордером, широко використовував карнизи, подвоєння пілястр та колон, тісніву архітектурних елементів та надлюдський розмір. Скульптурні та архітектурні твори генія й досі справляють враження скорботи, напруги, нервовості, хоча зберігають чітку побудову, симетрію і потойбічну, майже неможливу красу. В його працях архітектури характерною є розкіш, парадність, яскравість кольорів, контрастність, екстравагантність орнаменту, асиметрія конструкції. Базиліка до нашого часу є найбільшою християнською спорудою в світі. Входить до чотирьох патріарших базилік Риму, де є головним символом міста. Увага на монументальність, масштаб, прекрасне ототожнення з колосальним, грандіозним, новий стиль прагнув композиційної єдності твору, що досягалося завдяки зміні пропорцій будівлі, а також більшій виразності окремих деталей. Замість потрійного розчленування архітраву постає подвійне. Балясини з двох однакових половинок стають цільними. З часом архітектори відмовилися від принципу поділу фасаду на декілька поверхів. А так, Мікеланджело в проєктах будівель Капітолію об'єднує поверхи палаців пілястрами колосального ордеру. Римські майстри для зміни вертикального поділу фасаду виділяли один з поверхів за розмірами та її декоруванням, а Берніні комбінував ці два мотиви. Нижній поверх трактовано як цокольний ряд пілястр, проходить по всій довжині будівлі. Лоренцо Берніні, що народився 1598 року та помер 1680, Неаполь, Італія. Він долучається до проєкту Мікеланджело 1624 року і створює інтер'єр головної споруди. Пластичність та динамізм, використання ілюзії додають його архітектурі урочистість, поєднану з річністю твору. Митець часто вдається до прийомів штучної перспективи. Барокко змінює принцип горизонтального та вертикального поділу будівель. Архітектура відмовляється від слідування золотому перетину. Бокові частини поступаються самостійною роллю задля збільшення
центрального нефа у флорентійських базиліках раннього відродження співвідношення бокового нефа до головного дорівнює 1 до 2. Цим же визначався поділ площин та їх співвідношення у церкві Іль-Джезу, початок будівництва 1568 року та завершення 1584. Архітектором проєкту став Мікеланджело після своєї смерті з закресленнями, які він завершив та залишив. Архітектором-виконавцем був Джакомо Віньола, що народився 1507 року та помер 1573. Рим, Італія. В архітектурі проєкту ми бачимо фактично один неф з капеллами. На відміну від епохи Відродження, де головною була гармонійність твору, співвідношення великих і малих частин будівлі Відродження цілого кожній деталі бароко подає лише величезне і колосальне за розмірами. Фасади церков та приватних будинків збільшуються в горизонтальному напрямку. Фронтон низько спущено з обох і часто розміщено важкий акротерій. Цоколь занижено. Опорні частини перевантажені високими аттиками над антамблементом. Напівкруглу арку замінює еліптична. Вперше використовується Мікеланджело, відповідно стиснено цоколі кон. Змінюється і саме відношення до матеріалу. Камінь використовується більш м'яко, стіни являють собою цільну масу. Цегла приховується тиньком, острота лінії пом'якшується, кути заокруглюються. У декорі мармур часто змінюється травертинами, простим каменем, що не потребує тонкої обробки, вперше застосовується Мікеланджело. В інтер'єрі використовується зображення родинних гербів, стилізовані вінки, пальмове листя, прямі кути вилучено навіть в дрібних деталях, наприклад, профілі пілястр цоколю. Колони часто замінюються чотиригранною опорою, колона плавно виступає з базису, тоді як чотиригранна опора масивна і підкорюється масі стіни. Починаючи з церкви Іль-Джезу, у бароковій архітектурі панують сильні контрасти об'ємів, перебільшена пластика фасадів, ефекти світлотіні та кольору. Живопис і скульптура відзначаються декоративно-театральними композиціями, тонкою розробкою колориту й ефектів освітлення, ускладнення пластикою, парадністю. Церква Санта Марія делла Віторія. Початок будівництва 1605 рік. Завершення 1620. Рим, Італія. Архітектором проєкту був Карло Мадерно, що народився 1556 року та помер 1629. Рим, Італія. Майстер долучається до когорти видатних прибічників нового стилю і стає одним з перших, хто використовує подвійні фасади з подвійними колонами. В архітектурі присутня симетрія, трикутний фронтон з валютами з обох боків, класична симетрія діє на противагу бароковому декору. Інтер'єр церкви створено з одного нефу з капелами з обох сторін. У створенні інтер'єрі церкви Санта Марія делла Віторія автору допомагає молодий Берніні. У цій невеличкій церкві в капеллі Корнаро він створює черговий шедевр мистецтва бароко, скульптурну групу «Екстаз Святої Терези», де скульптури виконано з білого карського мармуру та розташовані у вітальній ніші серед колон з кольорового мармуру. На фоні золотих та бронзових полів, що є сяєння божого дотику, головний образ Святої Терези знаходиться у миті духовного переповнення, відкинув голову до гори, вона огорнута хмарами. В ту мить, як янголи спрямовують стріли у її серце. Берніні спромігся створити таку містичну складову, щоб у відвідувача складалося враження сакральної миті побаченого, викликаючи схвильованість в душі. І це стає головним емоціональним проявом самого стилю бароко. Тут важкий камінь настільки сильно подрібнено, що він втрачає свою природну важкість і стає невагомим, ототожненим до хмар, утворюючи захоплення та схвильованість.
Майстер також активно використав світло, приховавши його головне джерело, та зробивши додаткове штучне освітлення низу скульптурної групи, фактично утворюючи ілюзію левітації. Заразом, додатково в інтер'єрах церкви присутній декор з різноманітного мармуру, пишним золотим орнаментом та малих скульптур техніки стуко, що звисають у просторі нефу, скульптор Матіа де Россі, що народився 1637 року та помер 1695, Рим, Італія. У куполі фреска Джованні Доменіко Черніні, що народився 1609 року та помер 1681, Перуджа, Італія. Важливою для барокко стає техніка розпису квадратура. Видоки цієї техніки знаходять своє коріння в часи античності. Характерною її ознакою є розпис поверхні квадратного простору, метою якого є ілюзорне змінення продовження того простору за рахунок малюнку у перспективі. Лише в часи Великого Відродження цю техніку почали суттєво вдосконалювати, що в свою чергу призвело до гіперреалістичного ефекту за часів стилю барокко. Отже, особливо важливим стає напрям барокко у живопису, що характеризується динамізмом композиції, формами, оригінальністю. На своєму початку становлення це було радше прагнення досягнення майстерності геніїв Відродження. Використовуючи переважно теплі відтінки з перевагою червоного, блакитного та жовтого, Мікеланджело Мерізі, що народився 1571 року та помер 1610 року, Мілан, Італія. До речі, це саме він отримав прізвисько Караваджо. Саме його вважають творцем нового стилю у живописі. Його твори нагадують реальне життя тих часів, однак інтерпретоване на манер античності, що відтворює контраст, зрозумілий порівняння часів. Малюнки створені у морозі, де майстерно володіючи світлом виокремлено сюжетні образи, виразні жести, натуралізм людей, схильованість та почуття. Портрет папи Павла V, полотно олія, 1605 рік. Виконання. І друга праця «Христа беруть під варту», 1602 року виконання, олія, полотно. Саме ця гра зі світлом стає знаковою для творів часів барокко і в подальшому буде суттєво вдосконалюватись над наступними поколіннями художників. Наступним майстром барокко став Пітер Пауль Рубенс, що народився 1577 року та помер 1640-го, Арнсберг, Германія. Його твори вражають світлом, поєднуючи природу та містику, реальність та фантазію, Геркулес та Омфала. Початок праці 1602 року, її закінчення 1605-го. Іншим прикладом є портрет герцога Вінченцо Гонзаго, 1597 року виконання. Отже, в цей час у художніх творах епохи барокко поступово створюється сильна драматична складова. І це стосується не тільки скульптури, архітектури та живопису. Мова образів є зрозумілою кожній людині, впливаючи на незахищені емоції внутрішнього світу людини. Мистецтво барокко вражає саму глибину почуттів і не залишає байдужим жодного, хто її споглядає. Барокковий стиль домінував у європейському мистецтві у 17 столітті. В деяких країнах він також захопив кінець 16-го і середину 17-го століття. Франческо Кастелі на прізвисько Бороміні, що народився 1599 року та помер 1667-го, Рим, Італія, який дивно проєктував, дивно креслив, дивно будував. Саме Бороміні сміливо відходив від класичних канонів, авторитетних рішень, попередніх правил. Міг і проєктував будівлю небаченої складності. Міг і будував цю складну будівлю. Це Бороміні справжній спадкоємець нервової, емоційно насиченої архітектури Мікеланджело Буонаротті. Санта Агнес Інагоне. Початок будівництва 1653 року та його завершення 1657. Будівництво у цьому визначеному проєкті Бороміні допомагає родина Райнальді,
Джероламо Райнальді народився 1570 року та помер 1655, Рим, Італія, та його син Карло Райнальді народився 1611 року та помер 1691, Рим, Італія. У цьому проєкті Бороміні використав римську систему побудови куполу з використанням широкого простору проміж несучими колонами. Він розташував сходи таким чином, щоб доповнювати загальну композицію будівлі та створювати подвійний овал у плані, де одним є купол, а іншим площа перед входом до споруди. Фронтон споруди складався з 8 колон, а та мав бути зламаним, обабіч фронтону розташовувалися дзвіниці з одним ярусом, декорованим меншими колонами та балюстрадами, а також ламані вежі з пілястрами, які пригамовували надмірний декорований головний фасад. При будівництві проєкт було змінено. На фіналі вежі та фронтон створили менш декорованими. Попри це, Бороміні спромігся завершити інтер'єри цієї церкви у притаманному бароковому стилі. Цікавим, як архітектор бароко, був Філіппо Ювара, що народився 1678 року та помер 1736, Сицилія, Італія. Він починав як сценограф і помічник в перебудові театральних будівель. Не всі його проекти здійснювались, але від будівлі до будівлі він набирав досвіду. Ювара підсилює виразність своїх палаців діагональними побудовами, різалітами, грою різних за висотою об'ємів. Декор стає дедалі стриманим, він не цурається русту, пілястр і колон. Але будівлі не стають зразками класицизму, зберігаючи велич, різноманітність і красу саме бароко. Важливою відзнакою архітектурного образу форми Ювари стали надзвичайно виразні силуети будівель. Палаццо Мадама. Початок будівництва 1718 року та його завершення 1721. Турін, Італія. У оздобленні розглянутого палацу значного розвитку набули порцеляне дзеркало, перламутрове слово, кістка, кам'яна мозаїка. Круги й овали замінені складними спіралями, гладкі поверхні стають увігнутими. Вперше з'являються кімнати в єдиному стилі з обшивкою стін тканинами, опухлими меблями та декором. У пишних барокових меблях з'являються складні позолочені різьблені елементи, м'які сидіння обиті дорогими яскравими тканинами і рясно прикрашені бахромою. Вельможі Оландії, Данії, Швеції, Франції, Італії шаленіли від краси барокових елементів декору. Крім золота, якого було багато, швидко почали використовувати срібло чи каштовне каміння, мінерали, екзотичні речі, перш за все корали. Згодом додалися кокосові горіхи і яйця, страсячи з їх неординарність для європейців, і через магічні властивості, якими їх тоді наділяли. У добу великих географічних відкриттів та екзотичних речей, які завозили в Західну Європу, додалися великі за розмірами мушлі з тропічних морів. Особливо виділялися ювелірні майстерні 17 століття міст Германії – Гамбург, Нюрнберг, Аугсбург. Вмілі європейські ювеліри, що вже мали значний досвід в обробці деревини, рогів, слонової кістки, узялися обробляти мушлі тропічних морів. Брудні і потім'янілі мушлі набували нетутешньої краси в яскравому освітленні після технологічної обробки. Їх відмивали від бруду, декілька днів обробляли слабкими розчинами кислот, а потім лужними розчинами для нейтралізації кислот знімали верхній шар. Боки очищеної мушлі, що грали перламутром, або залишали недоторканими, або додатково обробляли різьбленням чи гравіруванням. Різьба і гравірування мали свої варіанти. Різьблений зарунок міг бути рельєфним, на тому ж шлі гравірування нагадувало створення дошки матриці на металі. Тільки в цьому випадку матеріалом слугувала поверхня мушлі, з якої збирались робити відбитки на папері. Малюнок міг бути рослинного характеру чи навіть сценою з фантастичними чи міфологічними персонажами. Іноді виготовляли невеличкі комплекти келихів із фантастичними істотами. Келих
Нереїда, келих морський кінь і келих одноріг. Майстри-ювелір, ювеліри з Амстердаму поєднували дві мушлі рідкісного наутілусу в одному золоченому глеку. Келих із подвійного наутілусу у збірці музею «Срібла» Флоренція має різдвені рослини рельєфу, пофарбовані контрастно. Ці міфологічні сцени на кришках келихів – справжня енциклопедія популярних барокових персонажів. Іноді робили дрібні клепки, що утримували маленькі коштовні камінці, мушлі крепили на ніжку, зазвичай скульптурну. Сюжетна скульптура могла бути і на верхівці келиха, перетворюючи келих на справжній шедевр ювеліра. Подібними келихами не користувались за призначенням, їх демонстрували в якості парадного посуду. Окраси пишного бенкету часто був дипломатичний подарунок особі володарю іншої держави. Виникають все більше нових типів стільців, диванів, канап з орнаментованими коштовними тканинами з вмістом золотих та срібних ниток. В приватних кімнатах використовують навмисно збільшені ліжка з балдахінами, колонами, пілястрами. Через пишний бароковий одяг також потрібно було змінювати шафи. Їх оздоблення та обсяги досягли розмірів малих архітектурних форм. Відповідно до того, будуар також збільшувався у розмірах. Дзеркала прикрашали скульптурою та колонами, їх створювали у зріст людини. У якості деревини для меблів почали використовувати екзотичні породи цейлонських горіх – чорне дерево. Новим різновидом столів, які дістали абияку популярність у часи бароко, ще мали центральну скульптуру замість чотирьох ніжок по боках. Скульптурну ніжку створювали за усіма канонами архітектурної конструкції, влаштовували з трьох сторін кронштейни, які або були окремими елементами, або частиною скульптурної ніжки з урахуванням значних навантажень. Орнаменти з'являлись на верхній частині масивних шаф, бюро, кабінетів, дзеркал, а їх завершення декорується скульптурами, а подеколи навіть текстилем, подібно до отворів інтер'єру. Особливої уваги потребують до розгляду шафи флорентійських майстрів, саме вони застосовують техніку скагліола. До Флоренції стиль бароко дістався в останню чергу в Італії. Саме тому майстри цієї школи значно більше уваги приділяють меблюванню та інтер'єрам. Ці витвори мистецтва з часом почали бути схожими на витвори ювелірів, адже над однією шафою могло працювати біля 30 майстрів. Тут майже не залишалось вільного місця, де і ніде виникали рідкісні вільні простори, де їх швидко замінювали мармуровими візерунком, мозаїкою склом. З часом ці витвори мистецтва почали створювати на завишених ніжках, які декілька разів об'єднували прологами заради більшої стійкості. Освітлення було не тільки металевим, чи мало виробляло дерев'яного освітлення задля розміщення декорованих конструкцій на стінах або дзеркалах. Дзеркала, столи створені з коштовного різнокольорового мармуру та мозаїки п'єдра дура. Деякі комоди мають більше розміри, ніж звичайні. Прикметно ознакою цих меблів стають зрізані попереду кути та виконані замість них овали. Вертають увагу кмітливі стилізовані чи позолочені ніжки. Звичайні столи також збільшуються у розмірах та отримують урочисте декорування. З'являється новий різновид крісла для сидіння confessional chair. Це крісло, що спершу використовують лише ченці у момент сповіді мирян. Поширення набирає новий різновид бюро – бюро Мазаріні, який розробили особисто для кардинала Мазаріні. Маючи успіх, цей предмет меблів, він поширився, його стали використовувати більшість заможних людей. Бюро Мазаріна мало декілька дуже цікавих особливостей. Це 8 ніжок по 4 з кожної сторони, від чого бюро було довшим за інші. Ніжки поєднувались і утворювали два характерні для церкви хрести. Щоб користуватися цим предметом меблів, потрібно було сидіти боком, так як під частиною столу не було місця для колін. Це створювали навмисно, адже вельможі носили при собі ознаки стану шпаги. Середня висота таких бюро складала 70-80 см.
що також вказує на використання такого меблювання тільки однією рукою.